Закон про медіа – найбільш обговорюваний та складний закон в історії українського парламенту. Над ним працювали щонайменше 10 років. Кілька разів видозмінювали, вносили тисячі правок і критикували, але не ухвалити його було не можна. Це вимога Європейського Союзу у зв'язку із набуттям статусу кандидата Україною. Тому що прийняття цього законопроекту було однією з вимог ЄС для того, щоб Україна, по-перше, не втратила цей статус, а по-друге, відкрився шлях для подальших переговорів щодо безпосередньо членства. Українське радіо, телебачення та друкована преса суттєвих змін не зазнають. Їхня діяльність в Україні регулювалась законодавством, щоправда, вже застарілим. Новий закон регулюватиме тепер ще і діяльність онлайн-видань та медіасервісів на замовлення. Вони до цього жодного статусу в Україні не мали. Він буде регулювати онлайн-медіа, пресу, телебачення, радіомовлення. Він буде регулювати діяльність таких суб'єктів, як ЗНБУ, КРРТ. Він буде регулювати діяльність провайдерів. Він буде регулювати, власне, діяльність таких платформ, як OTT, ну, тобто сервісів OTT і інших, які працюють за допомогою технології інтернет. А для онлайн, наприклад, оскільки їх не було в правовому полі, ну, фактично можна говорити, що було дозволено все. Зараз будуть рівні умови для всіх медіа. Нібито Національна Рада зараз починає регулювати Фейсбук, блогерів, ці особисті сторінки залякують людей. Я хочу зразу сказати нашим глядачам, що це абсолютно неправда. Але до Фейсбуку ми матимемо можливість звертатися, побачивши там, наприклад, тенденції до ведення інформаційної боротьби, до битви дезінформаційної, я маю на увазі. Супутникову ліцензію отримати буде легше. Закон має зменшити приватний вплив на медіа. Це одна з головних умов ЄС. Мовники матимуть публікувати свої фінансові звіти. З'являється і новий санкційний механізм – приписи. Це, так би мовити, попередження за порушення. Закон розширює повноваження Нацради. І тут виникає питання, чи не буде це наступом на свободу слова. Ні, запевняє медіаексперт Ігор Розкладай, для відносин з Нацрадою ЗМІ матимуть особистий електронний кабінет. Регулятор посилюється, і це абсолютно нормальна практика. Це електронний кабінет, тобто, щоб уникнути цієї паперової тяганини, власне, там, маніпуляцій, які були пов'язані навіть з поданням документів, закон передбачає створення єдиного електронного кабінету, ну, на кшталт, як, наприклад, там, подаємо звітність податково, да, або щось такого плану. Тобто, коли це прозоро, коли чітко видно, коли є електронні підписи, коли чітко видно всі ці документи, тобто не можна сказати з жодної сторони, що там чогось немає. Фінальний текст закону ще не опублікували. Документ має підписати президент і в силу він вступить через 3 місяці. Але це не означає, що український медіаринок запрацює одразу по-новому. Ще потрібно ухвалити зміни до закону про рекламу та десятки підзаконних актів. І в Нацраді, і медіаексперти кажуть, на це знадобиться щонайменше рік. Яра Танчак, Євген Камінський, Максим Чевлін. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.